Я звертаюсь до вас, українці. Бо лише разом ми зможемо це зупинити. 31 мільйон гривень на реконструкцію пішохідного мосту в Ужгороді. 80 мільйонів гривень на реставрацію позолоту куполів у Києві. 300 мільйонів гривень на будівництво тенісного корту у Києві. І це лише три об'єкти на суму в більш ніж 400 мільйонів гривень. Якщо брати масштаби всієї країни, то це десятки мільярдів. І після цього вони нам кажуть, донатьте, бо кожна гривня важлива. Та за ці гроші можна було б купити сотні тисяч дронів камікадзе. Але наші депутати і чиновники живуть неначе в іншому світі. Їм головне гроші і піар, бо думають, що скоро вибори будуть. Вони не знають, що таке війна, що таке спати в окопах під обстрілами, їсти консерви, їм байдуже Україна. Ніхто не каже, що інфраструктура не важлива. Вона важлива дуже. Але не зараз, коли в Україні війна, і все має працювати лише на армію і на перемогу. Якщо тої реконструкції мосту чи тротуару не було 20 років, то нічого не станеться, якщо його не буде ще там рік або два. Ми не можемо все життя так ходити по світу із протягнутою рукою і просити «дайте гроші, дайте зброю». Ми самі вже в більшій мірі маємо забезпечувати власні потреби. Але як з такою корумпованою елітою побудувати власне ВПК, а тим більше державу, я не маю уявлення. Якщо ми найближчим часом не переведемо країну на рейси війни і всі не почнемо працювати лише на перемогу, а й далі будемо будувати стадіони і тротуари, тоді нас буде чекати кінець навіть гірший, ніж ми можемо собі уявити.